Привіт! Я Артемея. Ти любиш ірис? Давай, розфарбуємо. Зверніть увагу, як в мене пензлик, як мені легше було. Я не так, як п'яничка, а я опираюся кінчиком пензлику. І оп, як паровозик, їде моя впевнена рука до гори. Я відкрию вам секрет, як швидше, як краще і як результативніше. Покажемо, що наші іриси... що сталося? Що сталося? Ла-ла-ла, ла-ла-ла. І що ми робимо? Ну що ми робимо? Не депресуємо. Ну що, поїхали. Іриси бувають різні, і ви вже знаєте. Але сьогодні я вирішила з вами зробити ірис фіолетовий. Вибрати якісь такі кольори, які... Я беру з палітри відтінки. Показую білий. Просто проходимо по складочкам. Стараємося міняти відтінки. Так. Тут я просто водичкою пройшлася. Ну, поки ця частина в нас підсохне, давайте зробимо зелень. Я завжди малюю зелень зверху жовтим. Далі беру салатовий, такий. Перший колір був лимонний. Посерединці я провела по вологому, більш темним зеленим. І тут, бачите, салатовий у нас автоматично утворився після темно-зеленого. Смарагдовий, майже посередині, буде у нас об'ємчик. Темно-зелений. Я забула вам показати цю верхівку. Давайте, її вже можна і на прискореному показати, да? Звертайте увагу, як я міняю колір. Просто беру якісь палітри, якісь холодні відтінки, схожі на синій, блакитний. Тут у нас не розпустившийся ірисик. Сподіваюся, не надто темно. Що ми робимо далі? Підстругала я бузково-лілові відтінки, олівці, акварелі. І давайте спробуємо так. Знизу до верху покажемо. Це буде текстура фіона. Так, о, дуже темний відтінок я взяла.
Так, і далі я буду додавати водичку. Знову темний у мене вийшов. Зверніть увагу, як я коректно коригую напрямок води. Я нею управляю, я контролюю процес. Получиться у вас. Я вас вірю. Сухим пензликом заберу зайве. Це якийсь інший такий бордовий. Просто, щоб не надто був темний, добре? Легесенько зводимо, щоб воно як ниточка закінчувалося. Легесенько, бачите, як я ледь торкаючись, щоб не було дуже темне. По тим же контурам я обвожу. Є ще в нас інші бурткові відтінки. Ми можемо собі дозволити. Так, давайте. Гесенько бузковий. Зараз провіримо, наскільки я ювелір. Так. Водичку. Давайте зверху. Зверху. І доводимо до низу. Оп. Оп. Тут віджали. Давайте заберемо зайве. Не колотимо, просто як болючу ранку, да? Як ви свою колінку в дитинстві, болючу, ледь торкаючись, да? Після цього родину у вас вийде гарно. І оп, надто темне, зв'язки вшиваються, да? Нічого, ми контролюємо всю ситуацію, ми чемпіони, ми молодці. Забрала. Потім після жовтенького, який у нас іде, яєчний жовтий. Фіолетовий порушив кордони жовтого. Ми контролюємо ситуацію. Забрали. Так. Я візьму ще темніший жовтий або просто покладу. І у нас з'являється акцент. Так. Тут, тут, оба, лимонний. Давайте, може, трошечки вище. Для того, щоб... Давайте поставлю ось так вище. Нема сльоз, нема депресії. Так. Зелене, щоб він був ще світліший. Трошечки жовтого. Так, все бачите? Молодці. Потім давайте беремо зелений. І
Обведемо навколо. Тут що зроблю? Просто зеленим нібито листочок там завернувся. Знаємо, що через кожні 2 квадратні сантиметра, да, рекомендується вливати інший відтінок. Ми можемо собі дозволити купити фарби хороші, тому що ми любимо малювати. Так. Об'ємчик показали. Умнічки. На 1/3, да? Ближче до середини, але так. І давайте я ще трошечки виділю тут різницю між. Візьміть з палітри якийсь там брудний фіолетовий. Якийсь там. Оп. Любий або синій. І просто розділіть ваші пелюсточки. На 1/3, якби не посерединці, але здвигаємо, да? І власну тінь. Що таке власна тінь, часто питають діти. Про то буде окреме відео або окрема бесіда. Так, і давайте ще покажемо. Гарнесенько віджали і зробили вигляд, що то так має бути. Це живописний прийом. І я так бачу. Міліметру або почекайте, щоб висохло. Я взяла коричневий, тому що мені надоїло, що тут більше ніж як 2 квадратні сантиметра просто зеленого кольору. І я вливаю коричневий. Після коричневого було знову більше як 2 квадратні сантиметра. І я вливаю синій. Так, синій можете брати любий, який вам подобається. Синього було достатньо. І ми вливаємо знову синій. Фіолетовий був неярко виражений і навіть непомітний, тому ми його продовжуємо, дублюємо між листями. Нам надоїв фіолетовий, і ми знову повернулися до коричневого. Смарагдовий. Ви його, на жаль, бачите, ніби він чорний, але він дійсно кольору зеленки. Знову це був смарагдовий, і він мені знову ввела фіолетовий. Подивіться, як пробивається сонячне проміння крізь листки, і листя стає світліше, ніж салатове. Тому ми завжди як малюємо траву? Салатовий, потім темніший зелений, і внизу ми кладемо смарагдовий або синій. Подивіться, глибина внизу яка. Маємо від жовтої тичинки, щоб не було ой. І міліметри 3 ми відступаємо від верхніх пелюсток нашого ірису. Так. Нам треба звести все на ні і лишити місце для роздумів.
роздумів глядача. Тому, як правило, Артемеа завжди залишає світле місце для того, щоб глядач мав можливість взяти участь у творінні цього шедевру. Так. Води достатньо. І знову ми працюємо з кольором. Так. Ова! І фарби пішли в танець. Відтінок. Зверніть увагу, Артемеа не колотить кашу-малашу. Артемеа дає можливість фарбам творити. Можливість поставити синенький. Так. Відступаємо від тичинки для того, щоб не було «Ой, я не хотіла». Ось тут ми можемо внизу показати глибину від прохолоди літньої, від ґрунту, від землі, від тіньочку. Так. Фіолетовий. Так, гарнесенько, як паровозик навколо нашого листочку. І ми бачимо, що дуже багато фіолетового, правда? І давайте розвеселимо око нашого глядача і покладемо зелененький. Давайте поставимо трошечки фіолетового, хай вони там собі фарби роблять красу. І я бачу, що тут в мене багато, дуже багато зеленого. І якщо я повторю його, то буде невесело. Тому давайте я поставлю салатовий. Але так як ми бачимо, що салатовий і фіолетовий утворює знову цей відтінок, тому я його опережу і поставлю лимонненький. Гарненько обхожу тичиночку, листочок відступаю 1 мм. Так, верхні пілюсточки із зазорчиком. І можу уже сміло водичку заливати. А? Тут сонячне проміння. Оп, і даємо можливості фарбам зробити красу. Я буду вдячна за ваші коментарі і працюйте з задоволенням. Діліться, критикуйте. Я вас благословляю на лайку і на критику.